На 263-й дільниці Приморського району вибори мають бути визнані недійсними. Про це заявив народний депутат України Сергій Ківалов. За словами голови виборчої дільниці, який, до речі, від «Слуги народу», штампи вибув на бюлетенях навпроти прізвища кандидата Кирила Подостройця членами комісії, було проставлено вже після початку голосування на дільниці. Саме тому велика кількість виборців отримали бюлетені без відмітки про вибуття одного з кандидатів. Зазначимо, що постановою ЦВК реєстрацію Кирила Подостройця було скасовано 7 липня у зв'язку з відмовою кандидата балотуватися. Ми от заїхали сюди, на цей виборчий участок, вже пол-першого, вони тільки починають штампувати вибір. Це потрібно було штамп поставити до відкриття виборчого участка. Я думаю, що це спеціальна, ціленаправлена акція, щоб сорвати тут, на цьому виборчому участку, вибори. Люди приходят, голосуют, люди должны реализовать свое право, а председатель, заместитель председателя, они все сделали для того, чтобы, ну, думали, никто не заметит вот то, что не поставили штамп. За данным фактом подано заяву до полиции про криминальное правопорушение. Мы сейчас пишем заявление, сегодня проводить расследование и привлекать к уголовной ответственности тех, кто допустил. Руководство, председатель комиссии несет персональную ответственность за то, что произошло. После получения протокола мы будем признавать выборы здесь, на этом участке, недействительными. Неважно, кто будет впереди, какой кандидат. Самое главное, что допущены нарушения законодательства о выборах.